Вітаю, у Києві 20-та. В ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть наші кореспонденти. У студії Наталія Білишева. Володимир Зеленський готовий до двосторонніх переговорів із Володимиром Путіним у рамках нормандської зустрічі. Про це глава держави заявив, перебуваючи з візитом у Литві. Зеленський зустрівся з президентом країни Гітанасом Науседою, подякував за підтримку територіальної цілісності України. І коментуючи майбутні переговори у Парижі, глава держави наголосив, що хоче отримати чітке розуміння, коли закінчиться війна на сході України. Литва є дуже близькою для всіх українців. Наш діалог сповнений взаєморозумінням і, найголовніше, завжди сповнений довірою. Дякуємо вам за тверду і послідовну позицію у підтримці територіальної цілісності та суверенітету України та нашої незалежності. Для нас це дуже важливо, це для нас пріоритет. Я проінформував президента Науседу про актуальну ситуацію на окупованих територіях України та кроки щодо підготовки до 9 грудня, до підготовки до нормандської зустрічі. Радий, що наші погляди щодо шляхів завершення війни повністю співпадають. Вже незабаром відбудеться зустріч нормандської четвірки. Ми сподіваємося, що ці переговори будуть справжніми, а також, що вони допоможуть вам здійснити кроки, які призведуть до зменшення напруження у вашому регіоні і дозволять Україні говорити з вашими опонентами на рівних. За останню добу на Донбасі 4 рази порушували режим тиші. Про це повідомили у штабі операції Об'єднаних сил. Попри складні погодні умови, волонтери сьогодні привезли на передову медикаменти та обладнання. Звідти щойно повернувся і наш Руслан Сміщук. Це передові позиції під окупованою Горлівкою. Холодний дощ, терикони, степ, окопи і зливи смертоносного залізяча. Переважно вночі. Зараз спокійно. Поки що. Ворог постійно нас провокує обстрілами зі стрілецької зброї, гранатометами. Ми на ці обстріли не піддаємось, так як ми соблюдаємо режим тиші. Але ворог зневажає навіть на місці ОБСЄ постійні, які відбуваються за останній час, і провокує зрив цих мінських домовленостей. Але цей спокій то умовні, як тут кажуть, гойдалки. Схопити ворожу кулю можна будь-якої миті. Ситуація то загострюється, то вщухає. Переважно ворог веде провокативні дії, обстрілює нас зі стрілецької зброї і в нічний час. Працює здебільшого з ПБСами. А це що таке? Це глушник. Глушитель, щоб не чути було пострілів і відносно стараються спровокувати, щоб ми дали адекватну відповідь. Поки працюємо тут, чуємо кілька потужних вибухів. Схоже, працює важке озброєння по сусідніх позиціях. Противник хоч мерзнути не дає, розповідає Сергій. Ну, знаєте, коли спокійно, то холодно. А коли починає стріляти, то становиться жарко. І вже не зважаєш на цей дощ, на вітер. Ну а доки на передовій одні військові воюють, інші вже в тилу роблять не менш важливу справу. Цього разу на госпіталь правоохоронців відгружаються кроваті, матраси, інвалідні возики, спеціалізовані медичні пристрої для дуже важких хворих, для поранених. Гуманітарна місія – надважливе завдання української армії на сході країни. Стратегічний проєкт «Допомога Схід» був заснований заступником начальника Генерального штабу Збройних сил України генерал-лейтенантом Сергієм Наєвим на посаді командувача Об'єднаних сил у квітні 2018 року. «Допомога Схід» працює, бо ми українці, ми маємо бути разом, ми маємо допомагати друг другу. За час дії програми «Допомога Схід» прифронтові медичні заклади і військові, і цивільні отримали допомогу на декілька десятків мільйонів гривень. З Донеччини Руслан Смещук, Дмитро Курченко та Валерій Соловчук. Подробиці телеканал «Інтер».
Держава має відшкодувати збитки громадянам, які живуть у стані війни на сході України. Відповідний законопроект готує робоча група під головуванням Наталії Королевської. Він передбачає, що, зокрема, надання грошової допомоги при втраті оселі через обстріли. Для підготовки документа запрошені не лише політики, а й представники громадських, міжнародних та українських організацій. Королевська також повідомила, що у Верховній Раді вже зареєстрований законопроект, який припинить блокування виплат пенсій мешканцям окупованих територій. Справедливость должна быть восстановлена. Все граждане Украины как равны перед законом, так и равны в праве своем получить помощь и поддержку со стороны государства. По отношению ко всем гражданам Украины мы должны поменять социально-гуманитарную политику поддержки людей, которые нуждаются сегодня в защите со стороны государства. Мы сейчас создали две подгруппы, выбрали общественных деятелей, пригласили все профильные министерства и комитеты, чтобы до конца года была уже утверждена рабочая карта. В январе месяце пройдут комитетские слушания, и январь-февраль мы выйдем на регистрацию такого законопроекта. Якщо законопроект про ринок землі ухвалять, опозиційна платформа «За життя» звернеться до Конституційного суду. Про це заявив голова політради цієї партії. Політик наголосив, що для впровадження земельної реформи необхідно провести референдум, а до цього упорядкувати роботу земельних реєстрів та кадастрів. Давайте проведем инвентаризацию земель. Ее вообще никогда не было. Хотя, когда принимался земельный кодекс в 2001 году, в течение нескольких лет ее должны были провести. В 2018 году, подозреваю, под давлением Международного валютного фонда и вообще контекста внешнего управления, возник вопрос о том, что надо провести инвентаризацию. Бросились все инвентаризации вот этой земли в собственности государства сельскохозяйственного назначения. И вы знаете, сколько инвентаризировали? Аж 718 тысяч гектаров, то есть даже 1 миллиона. А потом бросили это. Почему? Потому что никто не знает, где эти 10,4 миллиона? Никто не знает. И в каком они состоянии, в каких они реестрах, кадастрах, и насколько сегодня эта цифра отвечает реальной ситуации дел на рынке земли сельского хозяйства. Сначала надо навести порядок в земельных отношениях, в том числе и тех землях, которые сегодня принадлежат государству. Сначала надо удовлетворить потребности людей, а потом вводить рынок земли. При этом я хочу, чтобы все понимали о том, что ведь земля и сегодня продается. Вот земля под недвижимости, земля, которая находится не сельскохозяйственного назначения, она является предметом купли-продажи. Но замахнулись на эту землю, замахнулись на черноземы, замахнулись на то, чтобы в угоду сегодня фонду Сороса, МВФ, продать эту землю и дать возможность, чтобы иностранцы скупили. Почему? Да потому что опять-таки возвращаемся к экспертам. А какая цена на эту землю? 1000, 1500, 2000 долларов за гектар. А вот рядом с западной границей Украины, да, в Словакии, в Польше, в Венгрии, в Румынии, она от 12 до 18 тысяч долларов за гектар. А вот когда ее скупят сейчас, когда уплатят, а потом будет производить и все остальное, если это будет иностранная организация, они будут, как бы там не рассказывали нам сказки, да, то налоги где будут? Как наполнить сегодня доходную часть бюджета? Да я вам дам 100 юридических схем, в которых будут только физические лица и юридические лица-резиденты. Но в результате эта земля будет не резидентом. 100 схем дам. Все. Это может, например, быть продаж корпоративных прав? Так это будет что угодно. Это может быть опция. Это может быть залог. Это может быть продажа корпоративных прав с обязательствами, которые гарантируют эту продажу без всяких любых условий. Просто сделают и все. І на це все закінчиться. На Харківщині аграрії звернулись до влади з проханням не ухвалювати закони про ринок землі у нинішньому вигляді. Необдумані рішення разом із високими цінами на газ можуть знищити українське сільське господарство, наголошують фермери. Що загрожує селу? Дивіться у матеріалі. Працівники колишнього державного сільгосппідприємства «Благодатний» роками не можуть отримати свої паї. Хоча запевняють, всі документи готові. Два роки лежат бумаги в этом держи кадастр, ничего не дает. Держи кадастр. И последний ответ. Мы же обращались уже в этом году и президенту.
Понятно, что идет буцание. То есть нет никакого буцания на Держгеокадастр. А Держгеокадастр в очередной раз чушь прислал. Пробували, даже атошникам зараз, попробували перереєструвати землю і у власність. $400 гектар і перереєструємо Геокадастр. А воно повинно це бути безкоштовно. Народний депутат Юрій Бойко каже, такі історії чи не в кожному регіоні. Зараз це все обострилось, після того, як пішли слухи по прийняттю цього закону, все обострилось. Зараз, тим більше, сознательно, зараз починають тормозити цей процес, надіюсь, що потім щось виловлять в цій мутній воді. Тому я за це справу візьмусь вже п'яте чи шосте обращення. Та найбільше фермерів зі Зміївського району непокоїть відкриття ринку землі. Кажуть, якщо вже віддавати чорноземи у приватну власність, то не більше 5000 гектарів в одні руки. Обіцяють вони сьогодні нам, нова влада, дешеві кредити. Такі кредити, як отримують в Європі. Під 2-3%. Ну їх, я думаю, нам ніхто не дасть і не буде. Понабирали кредити. По цю землю, між прочим, з цих бурянів повиводила, всі чагарники повибивали, дійшли до якихось більш-менш результатів. Да. Була ж надіжда, якось щось строїли, брали кредити немалі, до 10 і більше мільйонів. Що робити? Землю продадуть завтра. За словами співголови партії, опозиційна платформа «За життя» Юрія Бойка, ухвалювати закон про продаж землі в теперішньому вигляді неприпустимо. Бо 10 тисяч фермерів, які нині працюють в Україні, можуть втратити орендовані наділи. А це робочі місця та соціальна сфера на селі. Фермери в шокі, тому що конкурувати з холдингами, допустити продажу 200 тисяч гектарів в одні руки – это чистая колоссальная политическая, социальная провокация, которая может быть. И этого допустить нельзя, мы будем категорически против, будем протестовать против этого и блокировать принятие этого закона в том виде, в котором он предлагается. Должны учесть предложения украинских фермеров, тех, кто работает на земле, тех, кто живет в селах, и только тогда осознанно после референдума принимать закон. Фермерів турбує і як вберегтися від рейдерських набігів. Бо саме цей елеватор позаминулого року пережив рейдерське захоплення. Винних і досі не знайшли. В наших правоохоронних органах не проходить, нема дійсно, не шукають заказчики, не повипускали цих ісполнітелів. Немає тих людей, які це роблять, це рейдерство не тільки в моєму хазяйстві. Жаліються люди і на дуже високі ціни на газ. Перспектив розвитку села люди не бачать. Хоча, кажуть, лише фермери підтримують дитсадки, будинки культури та розчищають дороги взимку. Тож, кажуть, будуть виступати проти продажу землі великим холдингам. А щоб їх почули, готові їхати до Києва під Верховну Раду. Костянтин Рєдін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал Інтер, Харківська область. Ігор Райнін очолив Харківську обласну організацію партії «Опозиційна платформа за життя». Його обрали сьогодні на зборах у присутності співголови поліцили Юрія Бойка. Райнін подякував однопартійцям, пообіцяв докласти максимум зусиль для перемоги на виборах до місцевих рад наступного року, щоб захищати людей. При цьому зауважив, що виборча кампанія буде складною. Він був єдиний в той группе галичан, которая отстаивала интересы Востока Украины. Вот он вместе с нами защищал в самое сложное время Харьков, Луганск, Донецк и не давал окончательно унизить нас, когда была националистическая власть, и ему было очень тяжело. Я это видел, как он хотел туда уйти назад, в Харьков, это было проще, но... Благодаря тому, що це треба було зробити, і треба було, ми вже об'єднулися, несмотря на те, що ми тоді були в опозиції, він відстояв право Харкова, і те, що ми вижили, вийшли з таким результатом. Те, що у нас впереді збирательний рік, вибори в місцеві совети, це, мабуть, найскладніша кампанія, тому що вона обусловлена, і вона потребує совместних чітких дій тих людям, разговаривать с людьми, нам нужно нет, нам нужно восстанавливать промышленность. Дать возможность обидеть людей во время так называемой земельной реформы, так называемой большой приватизации, где много вопросов и ряда еще моментов, связанных в том числе с ситуацией, которая будет зимой из-за транзита газа, ну и масса других вопросов. Подорожчання газу найближчим часом не буде. Підвищувати ціни своїм рішенням заборонив Кабмін. Які ще питання обговорювали на засіданні уряду, розкаже Олена Логінова.
Кабміні вирішили виділити майже 500 мільйонів гривень на погашення масової заборгованості по заробітнім платам освітянам та медикам. Сьогодні на засіданні уряду дали старт і другій хвилі трансформації системи охорони здоров'я. Чиновники ухвалили програму медичних гарантій, яка має розпочатися з 1 квітня наступного року. Відтепер принцип «гроші йдуть за пацієнтом» має запрацювати не лише для первинної, а й для спеціалізованої допомоги. Лікарні стануть автономними, фактично головні лікарі, тобто менеджери лікарень, вони будуть значно більш вільними в розпорядженні коштами. Це дозволить їм більш ефективно управляти тими ресурсами, які в них є. І це перша величезна перевага порівняно з існуючою системою. Кошти будуть передусім спрямовуватися туди, де реально надаються медичні послуги. Це означає, що такі послуги, як там медична допомога при інфарктах, інсультах, при пологах, вона буде фінансуватися повністю з державного бюджету. Говорили і про тарифи. В Кабміні вирішили встановити гарантовану ціну на газ для населення, аби не допустити подорожчання блакитного палива. Тим часом у «Нафтогазі» запевнили, українцям вистачить палива, щоб не мерзнути взимку. У газовому монополісті зазначили, готові закачувати газ у підземні сховища навіть без продовження російського контракту на транзит з 1 січня. Однак в Кабміні заявили, що про це нічого не чули. За оцінками окремих експертів, у випадку, якщо такий контракт не буде новий підписаний, ухвалений, ціна на газ могла би зростати. Так от, рішенням, яке ми сьогодні на уряді прийняли, ми гарантовано захищаємо українців від всіх негативних проявів, наслідків будь-яких можливих коливань на цей ресурс, на газ цієї зими. Сьогодні ж своїм рішенням уряд взяв на баланс 100% націоналізованого Приватбанку. Раніше установу контролювало Міністерство фінансів. Не обійшлося і без кадрових змін. Кабмін звільнив з посади заступницю міністра інфраструктури Олександру Клітіну, яка раніше фігурувала у скандалах пранкера-джокера. Олена Логінова, Андрій Раман, подробиці, телеканал «Інтер». Уряд України спекулює вартістю газу для населення. Про це заявив голова Конфедерації профспілок Сергій Каплін. За його словами, Кабмін і «Нафтогаз» пропонують споживачам довготривалі угоди з так званими страховими цінами, а вони вищі за ринкові. Екс-очільник Комітету соцполітики закликає зменшити вартість блакитного палива, адже це передвиборча обіцянка теперішньої влади. Потрібно зробити три речі, три елементарних речі. Перше – прибрати ренту, яку, до речі, платять не олігархи, а прості люди. Це перша країна в світі, де є така бухгалтерська аномалія. Коли ренту переклали на собі вартість, і ви, прості українці, через платіжку платите ренту, а не платить це олігархи, це в інших країнах світу. Прибрати ПДВ, це просто побор з простих українців. І третє, прибрати «Нафтогаз України», який проїдає левову частку тих грошей, які у вас через платіжку забирають із кишені, плюс є ключовим гравцем, корупційним гравцем на ринку. Тиск на НБУ. Управління Національного банку звинуватило Ігоря Коломойського в організації проплачених мітингів та спробах вторгнення у приміщення НБУ. В офіційній заяві йдеться, що колишній співвласник Приватбанку створює інформаційний хаос і дестабілізує роботу. Так, ми сьогодні випустили спільну заяву управління про те, що протягом останніх декількох тижнів під стінами Національного банку відбуваються проплачені акції з метою дискредитації діяльності правління Національного банку, з метою приниження гідності членів правління. Особливо ми звертаємо увагу, що, як ми розуміємо, цей захід, проплачений Коломойським Ігорем Валерійовичем, колишнім, одним із колишніх власників Приватбанку, з метою дестабілізації Національного банку, роботи, створення шуму навколо незалежної інституції. Одеського бізнесмена Вадима Альпєріна затримали у холі спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Підприємець прийшов туди на допит. У чому його підозрюють? Дивіться далі. Його шукали всі, починаючи від силовиків і закінчуючи президентом. Але він прийшов сам. Одеський бізнесмен Вадим Альпєрін з'явився до САП на допит. Втім, все пішло не за сценарієм. Підприємця затримали прямо в холі будівлі працівники НАБУ. Ви обмежитесь вашому поводі пересування і прошу послідувати за мною в Національне антикорупційне бюро України.
затримано особу, яку слідство вважає організатором цієї групи. І, власне, наразі вчиняються всі необхідні процесуальні дії, які пов'язані з врученням, з особистим врученням повідомлення про підозру цій особі. Важливо, що ця особа затримана, ось це є важливим для слідства, і, власне, це є головним. Одеський підприємець Вадим Альперін вчора втік під час спецоперації силовиків. Про те, що бізнесмен зник з-під носа оперативників, повідомив президент Володимир Зеленський. На своїй сторінці у Фейсбуці глава держави оприлюднив фото підприємця та навіть назвав його хрещеним батьком української контрабанди. Під час спеціальної операції з виявлення корупціонерів навколо та безпосередньо на митниці від правоохоронців утік такий собі пан Альперін, якого вважають одним із хрещених батьків контрабанди в Україні. Будьте моїм другом. Крестний отець. За хрещеного батька контрабанди президент пообіцяв цінний подарунок, але дістанеться він, очевидно, головному фігуранту, адже прийшов Альперін до САП самостійно. Анонсував візит бізнесмена до слідчих адвокат і додав, його підзахисний не переховується. Ми самі прийдемо до прокурора, і цінного подарунку від президента нікому не дістанеться. Адвокат бізнесмена запевняє, його підзахисний до контрабанди не має жодного відношення. Хоча Вадим Альперін неодноразово фігурував у контрабандних скандалах. 2017-го, за даними НАБУ та ГПУ, використовував сірі схеми для імпорту товарів в Україну за заниженими цінами. У підсумку правоохоронці заарештували 450 мільйонів гривень на рахунках компаній. Розморозити їх Альперін намагався через НАБУ за допомогою старого, але перевіреного способу – хабаря, розміром 800 тисяч доларів. Тоді ділка взяли під варту з правом застави в 20 мільйонів гривень. Її за бізнесмена внесли. Втім, Альперін може повторно опинитися на лаві підсудних, так само, як і його спільники. За даними ЗМІ, напередодні після обшуків затримали заступника начальника Київської митниці Сергія Тупальського та ще семеро співробітників. З офіційними даними САП всім затриманим оголосили підозру. Богдан Вербицький, Ігор Левинок та Сергій Дубінін. Подробиці телеканал Інтер. Україна опинилася у центрі міжнародного фінансового скандалу. Європейські та американські інвестори звинуватили чиновників у тиску на іноземний бізнес в Україні та спроби захоплення підприємств. Йдеться про розслідування навколо VIB-банку. Детальніше у матеріалі. Європа та США закликають українську владу дати оцінку діям правоохоронних органів у розслідуванні справи про рефінансування VIB-банку. Відповідний лист надійшов на адресу уряду та Офісу президента. Сьогодні доклад щодо ходу розслідування оприлюднила і інвестиційна компанія «Конкорд Кепітал». Не маючи змоги притягнути до відповідальності дійсно велику рибу на кшталт колишніх акціонерів Приватбанку, держава сконцентрувала свої зусилля на переслідуванні Бахматюка. Навіть якщо бізнесмен та чиновники НБУ зможуть довести, що докази звинувачення безпідставні, це жодним чином не гарантуватиме припинення тиску з боку держави. Йдеться про так звану справу щодо рефінансування НБУ у 2014 році. Бізнесмена звинувачують у незаконному використанні 1,2 мільярда гривень на рефінансування VIB. Минулого тижня вже затримали кілька екс-посадовців Нацбанку, у тому числі екс-заступника голови НБУ Олександра Писарука. А колишнього власника VIB оголосили в розшук. Утім, юристи бізнесмена усі звинувачення відкидають. НАБУ зараз заявляє про те, що ці кошти нібито було привласнені. Відповідно до звіту Національного банку, протягом, зокрема, 18 днів ці кошти виплачувалися більш ніж 80 тисяч вкладників. Це говорить про те, що вони не могли навіть бути привласнені в такому розмірі. Вони вважають, що стабілізаційний кредит був виданий незаконно внаслідок того, що VIB-банк не надав Національному банку України план фінансового оздоровлення. На сайті Національного банку України, починаючи з 2014 року, і досі є актуальною інформацією, де написано, що VIB-банк надав план фінансового оздоровлення. Раніше сам бізнесмен заявив, що винен 8 мільярдів гривень і начебто неодноразово пропонував повернути їх державі. Та от іноземні інвестори побоюються, що справжньою метою кримінального переслідування може бути не повернення кредитів, а контроль над найбільшим аграрним холдингом в Україні.
Ми називаємо це все ж таки політичним переслідуванням. Акціонер каже, була ситуація 14-15 року, втратили активи, ведемо переговори, пропонуємо віддати все, що пов'язане один до одного. Ні, йому кажуть ні, і після того, як він дивним чином дає ці пропозиції, які офіційно зареєстровані там, і в фонді, і, ну, це немає ніяких скритих там, речей, відбуваються такі агресивні дії. Ну, дуже дивно, дуже незрозуміло. Зрозуміло, що стає підозріло, в чиїх інтересах це робиться. А є в нас інформація про те, що є люди, які вже зацікавилися активами, які вже там виходять на дискусію і кажуть, о, давайте ми, можливо, допоможемо там з точки зору забрати частину активів. Раніше у ЗМІ вже з'являлася інформація, що бізнес начебто планують передати в агентство з управління активами АРМА. Частина агрохолдингу знаходиться в заставі у іноземних бізнесменів, а отже Україна ризикує отримати десятки судових позовів, що може завдати великих збитків країні. Це експропріація називається активів. Якщо така ситуація відбувається, всі міжнародні кредитори пред'являють позов вже не до Бахматюка, а до держави Україна. Тому що в них їх активи забирають. Це відомий міжнародний термінологія, інвестмент арбітраж так званий, який з величезною долею ймовірності буде виграний, і держава отримує, ну, зрозуміло, це роки і там все решта, але, ну, знаєте, не то, що отримає 8 мільярдів назад від Бахматюка, а отримує мінус 1,8% мільярдів доларів в іншу сторону. Це може відчутно вдарити по іміджу країни, адже інвестори боятимуться вкладати в Україну гроші. Аби не допустити такого, у Європі та США закликають дати оцінку ходу розслідування справи та пропонують надіслати в Україну юристів для переговорів щодо врегулювання цієї ситуації. Оксана Григорєва, Леонід Таборін, подробиці, телеканал Інтер. 50 мільйонів гривень застави. Вищий антикорупційний суд обирає зараз запобіжний захід для мера Львова Андрія Садового. НАБУ звинуватило його у незаконній оборудці із продажу землі. Продовжить Олександр Васильченко. Справа абсурду. З такими словами мер Львова Андрій Садовий зайшов у будівлю Вищого антикорупційного суду. Запевнив, від Феміди очікує тільки справедливості. Втім, не виключає, що суд може винести йому запобіжний захід. Грошей на внесення застави, запевняє Садовий, немає. У нас в родині таких грошей немає. Я взагалі хотів би, щоб суд відмовив прокуратурі в жодному забезпеченні, тому що воно не має під собою жодного сенсу. Судове засідання почалося з півгодинною затримкою. Взяти на поруку міського голову Львова до зали прийшли 6 екс-нардепів, один чинний парламентарій і мер Києва Віталій Кличко. Судовий Андрій Іванович є публічною особою і готовий до співпраці зі слідством. Ні в якому разі переховуватись не буде. Прохання розглянути, взяти на особисті поруки судового Андрія Івановича і до закінчення слідства. Посприяв продажу земельної ділянки, яка територіально не належить громаді Львова, а селу Рясне Руської. Саме у цьому прокурори САП звинувачують Садового. Сторона обвинувачення заявила, сума угоди 52 мільйони гривень. За результатами двох оціночних експертиз вартість землі занижена вдвічі. Внаслідок продажу цієї земельної ділянки дійсно, до міського бюджету міста Львова було зараховано 55 мільйонів гривень від продажу цієї земельної ділянки. Проте, навіть якщо б ця земельна ділянка продавалась за встановлену законом процедуру, всі кошти від продажу вказаної земельної ділянки мали бути зараховані до державного бюджету України. Тобто ринкова вартість вказаної земельної ділянки саме є тією сумою, яку держава втратила від протиправного продажу цієї земельної ділянки. Садовий звинувачення заперечує, каже, всі гроші були перераховані в бюджет Львова. А через кримінальне провадження на цій земельній ділянці інвестори не змогли відкрити індустріальний парк. Через це держава за 2 роки втратила понад 300 мільйонів гривень податків. Чекайте, ну бюджет, якщо земля належить громаді міста, то гроші від продажу землі получають бюджет громади міста, а держава і місто мають разом отримувати податки.
від діяльності компанії, по наших обрахунках, мінімально в рік має бути 147 мільйонів гривень в державний бюджет і місцевий бюджет, а їх немає вже близько 2 років. І це вина прокурорів, які спеціально створюють проблеми. Прокуратура просить суд призначити заставу 50 мільйонів гривень, тимчасово забрати у Садового закордонний паспорт та зобов'язати приходити на виклики слідчого та судові засідання. Якщо він своєчасно не внесе необхідну суму, клопотатимуть про жорсткіший захід. Якщо воно буде доведено, мер Львова може отримати від 3 до 6 років позбавлення волі. Олександр Васильченко, Олексій Шматов, подробиці, телеканал Інтер. У Харкові знову вийшли на акцію протесту підприємці Барабашово. Що обурило людей і чого вони вимагають від влади? Про це у сюжеті. Тисячі підприємців Барабашова вкотре прийшли до харківської мерії. Вимагають не будувати дорогу через торговельний центр, де розташовані їхні робочі місця. Такий план намагається втілити голова міста Геннадій Кернес. В мерії навіть відкопали проект генплану 1953 року. Для будівництва 2,5 кілометрів шляхопроводу доведеться знести 2,5 тисячі магазинів. Активісти називають це черговою спробою захоплення ринку. Для того, щоб строїти цю дорогу, повинна бути мінімум 4-поверхова розв'язка на метро Київська. Це робиться, в моєму розумінні, це робиться для того, щоб, як і продовжується рейдерський захват ринку, для того, щоб дорога ця пішла по ринку і розрушила торгові міста. Навіть організували штаб «Стоп-дорога», аби ефективніше захищати власні робочі місця. Підприємці кажуть, якщо дорогу побудують, без роботи залишиться понад 10 тисяч людей. Ісчислення йде із 2,5 тисяч торгових об'єктів, попадаючих під так називаємо в лапках нову дорогу. Це касається житті більше 10 тисяч чоловік. Кілька годин підприємці намагалися докричатися до влади міста. Проте Геннадій Кернес нікого чути не хоче. У нього на всі прохання людей відповідь одна. Ми самі знаємо, як краще для міста. Ми розберемося, що економічно вигідно, що економічно невигідно і як працювати. Підприємці кажуть, вони вже давно намагаються налагодити діалог з міською владою, проте в мерії відмовляються з ними спілкуватися. Мнення людей, мнення підприємців взагалі не береться во внимание. У нас є план альтернативної дороги, яка намного дешевле обійдеться і не затроне ці торгові місця. Люди кажуть, нищити свої магазини не дадуть, готують позови до суду і за потреби готові навіть лягти під будівельну техніку. Оксана Вовк, Леоніда Борін, подробиці. Телеканал «Інтер». Нові подробиці гучного викриття великого наркокартелю в Україні. Серед підозрюваних – депутат та колишній поліцейський. Що інкримінують зловмисникам і як їх затримували, розкаже Христина Гашенко. На цих кадрах працівники Нацполіції заходять у приміщення та затримують усіх присутніх. Ви підозрюєтесь у організації, у створенні та у участі в злочинній організації та займалась збутом наркотичних засобів психотропних речовин, їх аналогів на території Львівської області та за її межами території України. У кімнатах обладнання для виготовлення наркотиків, розфасовані пакети з продукцією, боєприпаси. Фасував я фен по 0,5 грама, соль по 0,25 фасованої, от то, що ізяли. У меня была сложная ситуация в жизни, по деньгам был должен, и поступило предложение от Богдана поработать и таким способом заработать неплохие деньги. Правоохоронці провели 90 обшуків, виявили 3 лабораторії, де виготовляли наркотики. 2 на Львівщині та 1 в Черкаській області. Товар продавали через інтернет, а доправляли приватною поштою по всій Україні. Збували 12 видів небезпечних речовин. Це синтетичний наркотик. Наркотик дуже небезпечний. Його дія носить такий дуже катастрофічний наслідки для споживачів, швидке звикання і фактично він сам по собі недорогий і носить смертельну небезпеку. Люди, які системно вживають, фактично скоро стають хворими, важко хворими.
Правоохоронці затримали 19 учасників. Один із організаторів – 24-річний депутат Лопатинської ОТГ Львівщини Сергій Феденишин. Він очолює комісію з питань освіти, культури і спорту. На своїй сторінці у соцмережі активно підтримує молодь, а до свята Миколая планував робити подарунки дітям. Допомагали з наркобізнесом і колишні правоохоронці. Допомагали експрацівники поліції, у тому числі один з них, власне, у минулому займався виявленням таких злочинів. Тобто він розумів, як працює ця система і як зробити так, щоб ніхто не міг її виявити. Сергію Феденишину Галицький райсуд обрав запобіжний захід перебування під вартою або ж заставу – майже 21 мільйон гривень. А його спільнику Степану Феденишину – близько 10 мільйонів гривень. Його звинувачують у виготовленні, зберіганні та збуті наркотичних засобів. Говорити із журналістами він відмовляється. Це сума, яку мій підзахисний не зможе внести. Рішення суду, ну, суд приймав рішення відповідно до того, відповідно до наданих йому доказів. Ми не маємо претензій до рішення суду. Ще 5 фігурантам справи суд призначив заставу по 15 мільйонів гривень кожному. Чи внесли вони гроші, наразі невідомо. Усім затриманим загрожує від 5 до 15 років позбавлення волі. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львів. Порноскандал в Одесі. На території онкодиспансера у гінекологічному кабінеті виявили приховану камеру. Де потім з'являлися ці кадри, розкажуть мої колеги. Все відбувалося в обласному онкологічному диспансері ось за цими дверима. Зараз цей приватний кабінет ультразвукової діагностики гінекологічного профілю зачинений. Днями до поліції звернулася жінка, яка впізнала себе на відео в інтернеті, саме під час проходження тут процедури ОСД. Правоохоронці з'ясували, в кабінеті була встановлена прихована камера, яка і фіксувала огляд пацієнтка. В подальшому відео публікувалось на порноресурсах. Слідчі вже провели обшук у кабінеті. Було вилучено технічне обладнання, за допомогою якого здійснювався відеозапис. Особа, яка працювала в цьому кабінеті, вона встановлена, проте ще жодної особи не оголошено про підозру. Встановлюються особи, які можуть бути до цього причетні. І це ж не обов'язково, що особа, яка там працювала, встановлювала ці технічні засоби. У кабінеті працював лікар В'ячеслав Триполко. Зараз його телефон відключений, де він сам – невідомо. Онкодиспансер є комунальним підприємством. Тут пояснюють, вже майже 10 років Триполко лише орендує в них кабінет, а відповідні дозволи отримував в облраді, який підпорядковується медичний заклад. Ми не знаємо навіть, хто туди заходив, в якому графіку. Как он проводил прием. Мы не вмешиваемся в его трудовую деятельность, в его распорядок. Он не вмешивается. За даними слідства, відео для порносайтів у кабінеті УЗД знімали принаймні 1,5 року. Важко уявити, скільки жінок могли стати жертвами такого злочину. Головлікар диспансеру каже, шокований інцидентом та вживатиме заходів. Я спочатку подумав, що це чиясь зла шутка. Мені в голову не могло прийти о том, що... Ну, такого рода деятельность вообще могла осуществляться. Учитывая, что пострадала репутация лечебного учреждения, конечно, мы будем разрывать договор аренды. У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею виготовлення та розповсюдження порнографії. До розслідування залучені фахівці управління боротьби з кіберзлочинністю. Винуватцям загрожує до 7 років позбавлення волі. Андрій Настасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал Інтер, Одеса. Чому Ізраїль та Україна все частіше відмовляють один одному у в'їзді громадян та влаштовують туристам тривалі перевірки? Вирішити прикордонні непорозуміння намагалися під час візиту делегації українського МВС до єврейської держави. Подробиці у матеріалі. Треба щось терміново робити. Це прекрасно розуміли і в Ізраїлі, і в Україні, де гарячі голови вже навіть заговорили про можливе скасування безвізового режиму. Ситуація і справді загострюється. В аеропорту Бен-Гуріона пасажирів з України сотнями розвертають назад. Українські прикордонники перейшли до адекватних заходів у відповідь. Почали депортувати ізраїльтян. Делегація українського МВС прибула до Ізраїлю саме з цією метою – припинити прикордонну війну між двома країнами. Під час переговорів ми шукали рішення разом з українськими колегами, як уникнути проблем для туристів, що прибувають з України, до нас і для ізраїльтян, які відвідують Україну. Ми сподіваємося, що наші домовленості допоможуть подолати всі ці труднощі.
Головна проблема, як вважають у єврейській державі, це нелегали, які прагнуть потрапити на святу землю у пошуках роботи. У Києві, де хоча й не заперечують проблему, все ж зазначають, прикордонна служба Ізраїлю депортує і багато звичайних туристів, що завдає шкоди двостороннім відносинам. За наші домовленості в основному торкаються того, що буде створено основні дві робочі групи. Одна група стосується представників Державної прикордонної служби і представників прикордонної служби держави Ізраїль, для того, аби вони могли бути фізично присутніми при перетині кордону і при проходженні кордону в аеропортах. Вони не можуть впливати на прийняття рішень, безумовно, однак вони зможуть обмінюватися досвідом і розуміти, що відбувається вже в режимі онлайн, перебуваючи відповідно фізично на місці. Крім цього, говорили й про розширення можливостей для українців легально працювати в Ізраїлі. Ця справа зрушила з мертвої точки. Перші українські будівельники уже почали працювати на об'єктах. Тепер вирішили розширити співпрацю у цій сфері. Так само ми дійшли згоди щодо того, що у нас на сьогодні є угода між нашими урядами, яка діє в рамках будівельної сфери, і власне працівники, які з України, які бажають працювати легально працювати в Ізраїлі, вони сьогодні можуть користуватися положеннями цієї угоди. І ми сьогодні дійшли згоди, що необхідно дійсно розширювати нормативно-правову базу власне цієї угоди і підписувати інші імплементаційний протокол і мати і інші сфери, які дійсно сьогодні є досить популярними серед наших громадян. Це, власне, сфера послуг, це сфера туризму. І ми сьогодні говорили про те, що ці сфери так само будуть розширені. Ми будемо піднімати це питання разом з Міністерством соціальної політики. Туристичний потік між двома країнами останнім часом лише зростає, але в Україні є побоювання, що зайва суворість, яку демонстрували ізраїльські прикордонники, може викликати зворотній результат. Але в обох країнах сподіваються, що цього вдасться уникнути завдяки новим угодам. Антон Готліб, Сергій Ослендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу Інтер. Новий меседж із Вашингтона. Держсекретар Помпео, вийшовши до преси, натякнув, що США можуть розслідувати ймовірне втручання України в американські вибори. Дмитро Анопченко із останніми новинами з Вашингтона. Держсекретар Помпео останнім часом рідко виходить до преси, але цього разу він спілкується з журналістами особисто. У відповідь на пряме запитання, чи вірить топ-чиновник, що, мовляв, Україна могла бути причетною до зламу сервера демократів, відповідає досить неоднозначно. Багато країн активно намагалися підірвати американську демократію, верховенство права. І вам варто знати, ми наполегливо працюємо, щоб бути впевненими, відповідаємо на всі ці виклики. Помпео спеціально підкреслив, маємо розслідувати, хто б це не був. І те, що заперечень не пролунало, прозорий натяк, що команда Трампа в стратегії захисту від імпічменту таки вирішила розігрувати українську карту. Як бачите, Майк Помпео нікого конкретно не звинувачує. Втім, хоча б той факт, що слова про Україну він не заперечив, не спростував, важливий для розуміння того, яку політику надалі може проводити команда президента, коли можливе українське втручання використовуватимуть як пояснення, як виправдання і для розмови Трампа і Зеленського щодо розслідування, і для минулого призупинення військової допомоги Україні. Чому її насправді заморожували? Для Конгресу це питання настільки серйозне, що для свідчень під присягою в Палату представників вже і особисто Трампа викликали. Поки що це запрошення, а не повістка, на слухання, які відбудуться 4 грудня. Сам президент чіткої відповіді поки не дав, лише натякнув, нічого не виключає. А ще Трамп запевняє, йому немає чого приховувати, тому він дуже хоче, щоб у Конгресі виступили і держсекретар Помпео, і керівник його адміністрації Мік Малвейні, і міністр енергетики Рік Пері. Політтехнологи сказали Трампу, що йому не варто хвилюватися, а треба більше їздити країною і зустрічатися із прихильниками. І все тому, що як політконсультанта Трамп зараз найняв людину, що була головним стратегом Біла Клінтона під час того минулого імпічмента. Людину, яка допомогла екс-президенту вистояти під час скандалу з Монікою. Джерела в оточенні Трампа повідомили газеті. Цей консультант Марк Пен запевнив чинного президента, що, як і у випадку із Клінтоном, відсторонення від влади йому не загрожує. А тому на імпічменті і галасі навколо нього потрібно просто заробляти бали у прихильників.
У справі про імпічмент тим часом з'являються все нові подробиці. CNN з'ясувала, наказ припинити військову допомогу Україні був відданий саме в день розмови Трампа і Зеленського, що, на думку конгресменів-демократів, прямий доказ спроби тиснути на Київ. І в умовах, коли цей потік новин ні на мить не припиняється, дістається не тільки особисто президенту, але й його сім'ї. Меланію Трамп освистали під час виступу в Балтиморі, який зовсім навіть не політики, а боротьби з наркотиками стосувався. І це показує, як вже зараз вирують пристрасті, при тому, що до виборів залишається рік. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Навіщо японські депутати одягли шоломи штурмовиків із «Зоряних війн»? Який футбольний клуб визнали найдорожчим у світі? Яка пісня аж тричі потрапила до книги рекордів Гіннеса? Про це та не тільки у нашому огляді. Безпека передусім. Практичні заняття з основ безпеки та життєдіяльності влаштували для депутатів японського парламенту. Політики вчилися надівати складні захисні шоломи на випадок землетрусу. Коли всі депутати приміряли головні убори, зала парламенту почала нагадувати зібрання штурмовиків із «Зоряних воєн». Політики і самі потішалися зі свого зовнішнього вигляду, а ще з колег, які примудрилися надіти шолом задом наперед. Набігали на мільярди. Англійський футбольний клуб «Манчестер Сіті» офіційно став найдорожчим у світі. Його вартість оцінюють у майже 5 мільярдів доларів. Багато років «Манчестер Сіті» перебував у тіні свого головного конкурента – «Манчестер Юнайтед». Однак інвестиції з Близького Сходу вивели команду в світові лідери. Зараз «Манчестер Сіті» – чемпіон англійської прем'єр-ліги. Переслідувала і кусалась. У Греції свиня зірвала пряме включення журналіста. Кореспондент телеканалу «Антена ТІВІ» Лазос Мантікос вийшов на зв'язок зі студією, щоб розповісти про повені в селі Кінета, коли на нього посунула чорно-біла роха. Тварина чіплялася до чоловіка, а він намагався викрутитися. Врешті репортаж довелося перервати. Віртуальні розбірки у реальному суді. Китайському геймерові довелося через суд вертати свого ігрового персонажа вартістю 1 400 000 доларів, якого він позичив другові. Замість розвивати віртуального бійця, той продав його іншому гравцеві за 550 доларів. Суд став на користь першого власника. Данина традиції. Президент США Дональд Трамп помилував двох індиків напередодні Дня подяки. Пощастило парочці, яку звуть «бред і батер», тобто «хліб і масло». Президентська традиція рятувати життя двох пернатих перед святом триває понад півтора століття. Вважають, що першим відмовився їсти індичку на свято Авраам Лінкольн після того, як його син потоваришував з птахом. Один хіт – три перемоги. Книга рекордів Гіннеса назвала найпопулярнішою різдвяною піснею композицію Мараї Керрі «All I Want For Christmas Is You». Це найпопулярніша святкова пісня в хіт-параді «Hot 100». Цей трек найчастіше програвали за добу на інтернет-платформі потокового радіо, і вона найдовше трималася в британському чарті «Топ-10». У період зимових свят пісня не зникає з радіостанцій з моменту виходу в 1994 році. Це всі новини на сьогодні. Приємного вечора. Побачимось.